Якщо ви подивитесь календар, то відразу ж розумієте, чому сьогодні звучить саме така музика. Післязавтра розпочинається осінь. А що може бути краще, аніж можливість згадати ці чудові літні місяці під чарівну музику у стилі атмосферік drum and bass?
Можливо, хтось подумає, що це зовсім не формат для екзальтації, проте зараз я наведу достатньо аргументів, аби більше ніхто так не думав. По-перше, як ви знаєте, програма присвячена не лише психоделічному трансу, а й чілаутній електроніці. І хоча найчастіше у чілаут так звучать такі стилі музики, як Psy Ambient, Psy Chill або Dub, я думаю, що подібна музика, яку ще, до речі, називають Intelligent Drum & Bass, дуже гарний кандидат, аби чути її у чілаутах на психоделічних вечірках. Ще один сюрприз полягає у тому, що автором цього чудового міксу є досить відомі у трансовій тусовці діджеї Mac та Sonic, резиденти промо-групи Green Eye Pro.
останній аргумент, з яким вже точно не посперечаєшся, прозвучав цей сет минулого року на фестивалі транс-музики SkyGravity 2009.
дуже хотілося поспілкуватися про цей мікс з Костею Магом прямо в програмі, але сталося так, що спочатку у відпустці був я, а зараз зі своєю родиною відпочиває Костя. Але сильно не засмучуйтесь, тому що грінайці підготували для нас ще інші сети, які ми обов'язково поставимо в ефір. Ну і я впевнений, що Костя Маг найближчим часом стане гостем нашої програми.
речі, як я вже казав, цей мікс прозвучав минулого року на фестивалі SkyGravity, а зовсім скоро, тобто 4 вересня, відбудеться SkyGravity Label Party у вигляді опенера під назвою Mistagog The Initiation. І якщо хто ще не знає, хочу повідомити, що грати на ньому будуть такі проекти, як Караж Швейцарії, Anix Gleo Росія, проект Overdream Київ, Psychosaurus Одеса, Цифротека Київ, Roughriser Київ, Tuki-Tuki Одеса та DJ Ізотоп. У чіллауті грають Dub The Club, Акаструктуратор ND8, чудовий проект Тентура, Dub My Dub, Hydrojack, Alienatics та DJ Корнєв. Візуалізацію на паті роблять DJs Марсен та Ромакс, декорації Пробосцис та Creative Minds. Ну, а якщо ви дійсно бажаєте потрапити на цю паті, майте на увазі, що 4 вересня з 20 до 23 години вас доправлять на місце автобусами від станції метро Житомирська. Вхід на паті з флаєром 100 гривень, без 120, для гостей міста 80 гривень. Шукайте решту інформації про паті на сайті PsyShine, а також на сайтах фестивалю SkyGravity.org та SkyGravity-records.com.
Дуже хочу звернутися до всіх людей, які бажають опинитися в екзальтації. Дуже дякую за всі ваші пропозиції та контакти. Хто не знає, запишіть, будь ласка, мій імейл radio@psyshine.org.ua. Будь ласка, звертайтесь, але пам'ятайте, що у програми є свій розклад, і вже зараз всі ефіри екзальтації розписані на місяць вперед, тому контактуйте завчасно, і все буде гаразд. Недавно в нас були деякі технічні проблеми, пов'язані з тим, що згорів жорсткий диск, на якому розміщувалися всі записи програми. Тому хочу вибачитися за деякі незручності, але цього тижня все це буде виправлено, і кожен бажаючий зможе з легкістю завантажити будь-який випуск програми.
хто слухає програму не спочатку, нагадую, що звучить мікс від резидентів промо-групи Green Eye Pro, DJ Maga та Соніка, який прозвучав минулого року на фестивалі Skygravity 2009 у Криму. Осінь дуже полюбляю, тому дуже тішуся. Перші осінні місяці обіцяють бути теплими. Нас чекає закінчення open-air сезону, потім розпочнеться клубний сезон, буде багато-багато вечірок. Ну і що не кажіть, а розмаїться бар, яке буде оточувати нас протягом жовтня.
Це справжня природня психоделія, якою можна милуватися, захоплюватися та впадати у різні змінені і не дуже стани свідомості. Екзальтація. Завжди не хочеться закінчувати цю програму, проте екзальтувати в ефірі нам залишилося досить недовго. Проте, що заважає нам робити це в офлайні? Мені дуже цікаво почути ваші відгуки саме про цю програму, про музику, яку ви почули. Зберіться з силами та напишіть пару слів на нашому форумі psyshine.org.ua. Ну, а Рінатікс свою справу на сьогодні виконав. Натікс іде відпочивати.